Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу вам показати одну красуню. Фрітіліарія, найімовірніше мелеагріс трав'яниста, але я не впевнена, бо мені воно прийшло подарунком і без назви, тому я так ніби як знайшла, але не впевнена. І це теж таке в мене було, що я... Часом у мене таке буває, що я забуваю, де в мене та рослина посаджена. Промаркувала, десь потім косила чи виполювала, забрала і не писала назад. І це була така знахідка. Я була приємно вражена, коли ця красуня проросла мені з землі і заквітла. Взагалі, я люблю фрітиліарію. Нема в мене ще багато на даний момент, але я вже ось восени посадила і навіть... задумала про групове насадження ось такої красуні, Фрітіліарії мелеагріс, якщо це вона, дуже гарно все ж таки справляє ефект набагато цікавіше, набагато краще, якщо такі квіти, такі рослини, вони висаджуються груповим насадженням. По одному це теж непогано виглядає, але коли це групове насадження, то це набагато цікавіше. Єдине, що я точно не знаю, от, наприклад, якщо посадити десь, ну, ніби як на газоні, та, і газон в травні вже активно починає коситися, наскільки це погано для таких рослин, коли їх скошують, та, чи це дозволяє потім гарно зав'язатися бульбі чи ні. Була би вдячна вам за підказки, бо немає ще такого досить великого досвіду з цими рослинами, а все-таки хочеться доповнювати колекцію. Полюбляю я такі маленькі, при землі, досить гарні, ніжні, вони такі делікатні рослиночки, як оця красуня. Цікава тим, що, по-перше, голівки похилені, по-друге, та на вітрові, оці дзвіночки, голівки, вони справляють дуже цікавий ефект, колихаючись. І якщо це буде групове насадження, це буде ще цікавіший ефект, коли є вітряна погода. Досить гарно тримається квітка, тривало квітла. Тому там гарний такий сорт виглядає. Вам дякую за увагу і па-па!